Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Договір про приєднання так званої незалежної Республіки Крим і такого ж незалежного у лапках Севастополя до Російської Федерації було урочисто підписано 7 років тому. І тепер фотографії з церемонії є частиною російських підручників з історії. Все це до певної міри нагадує те, як Радянський Союз у сталінські часи приєднував Латвію, Литву і Естонію. Однак навіть Йосип Сталін після окупації цих балтійських країн вирішив витримати хоча б якісь легітимні процедури. У всіх трьох окупованих країнах пройшли так звані парламентські вибори, але вони відбулися. Були зібрані сесії нових парламентів. Звичайно, всі депутати були представниками комуністичного блоку, але це все ж таки були тільки що обрані депутати. І саме ці депутати обрали нове керівництво своїх країн і звернулися до Радянського Союзу із проханням прийняти Латвію, Литву і Естонію до складу Радянського Союзу. З точки зору міжнародного права це було абсолютно нікчемне рішення, тому що всі розуміли, вибори відбувалися під автоматами Червоної армії, депутати засідали під автоматами Червоної армії. Однак, якщо подивитися на законодавство Латвії, Литви і Естонії, ми бачимо, що Сталін принаймні уважав процедуру, яка в цих країнах була конституційною ще до їхньої окупації Радянським Союзом. Путін не спромігся навіть на це. Давайте подивимося, з ким Путін підписував угоду про приєднання Республіки Крим і Севастополю до Російської Федерації. Одна людина поруч з ним – це Ексю, голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обраний на цю посаду Верховної Ради Автономної Республіки Крим, яка була, у свою чергу, обрана ще в той час, коли ніяких сумнівів в тому, що Крим – частина України, не було. Ніяких нових виборів до Верховної Ради Республіки Крим, звичайно ж, не відбувалося. Фактично, депутати цієї Верховної Ради не мали ніякого мандату ані на проголошення незалежності Автономної Республіки Крим, ані на проведення референдуму про приєднання Республіки Крим до Російської Федерації, хай 100 разів фейково, але в будь-якому разі вони не могли це робити. У них не було для цього жодних правових механізмів, які були б прописані в українській чи хоча б у кримській конституції. Та й сам Ексю був затверджений на посаду керівника кримського уряду за поданням колишнього президента України Віктора Януковича. Тобто Янукович написав листа до кримського парламенту вже тоді, коли був усунутий з цієї посади Верховною Радою України і коли він залишив територію України. Тобто фактично жодного права подавати кандидатуру Аксьонова на посаду голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим він не мав. Аксьонов був звичайнісіньким узурпатором влади. Однак там хоча б засідав цей парламент, так званий кримський, хоча теж під автоматами вже не червоної, такої майже червоної російської армії. А от людина інша поруч з Путіним. Народний мер Севастополя Чали. Хто його взагалі кудись обирав? Ніяких виборів мера Севастополя ніколи не було. І в український час мера міста не обирали, і в російський, як ми бачимо, з обранням керівника міста якось не задалося. В будь-який момент можна було б погодитися з тим, що мер міста Севастополя не Чали, а інша якась людина, яку вигукнули на мітинг. Ніяких повноважень щодо рішення Севастополя про вихід з України, щодо оголошення Севастополем незалежності, взагалі подумайте, який ідіотизм. Щодо приєднання Севастополя до Російської Федерації Чалий не мав просто тому, що він не мав ніякого мандату мешканців Севастополя. Можна скільки завгодно говорити, що більшість тих, хто жив у цьому місті, була за приєднання до Росії, однак ми ж цього не знаємо. Чалий – це просто людина з вулиці, яку з вулиці привели до Кремля. Як практично такою самою людиною з вулиці був і Аксьонов. Путін підписував свою найважливішу в кар'єрі угоду про приєднання
Криму і Севастополю до Росії із двома узурпаторами. І тоді виникає питання, а хто ця третя людина, яка знаходиться між цими узурпаторами? Може, вона також відчуває себе узурпатором влади і саме тому підписує такі документи? Ось про що будуть згадувати в тих підручниках історії, які вийдуть після Путіна. Я думаю, що фотографії з Чалим і Аксьоновим там точно не буде. Хай щастить.